Пленарне засідання 22-ї сесії Тернопільської міськради почали внесенням доповнень до порядку денного. Депутати узгодили текст звернення до президента та Верховної Ради України з приводу ухвалення українським парламентом закону України про засади державної мовної політики. Першим своє особисте звернення до президента України та голови Верховної Ради зачитав міський голова Тернополя Сергій Надал. Тернопіль – це місто, де у цілковому відношенні найбільша кількість носіїв української мови. Ми є найбільшим україномовним містом. Але нам цього є недостатньо. Ми маємо допомогти громадянам всієї України, щоб кожне місто стало містом української мови, української духовності, українських традицій. І в цьому наша місія. Не підписувати закон, прийнятий Верховною Радою України, як такий, що руйнує основи української державності. З такою вимогою на сесії міськради звернулись до президента України та голови Верховної Ради і депутати Тернопільської міськради. Від їх імені текст проекту звернення зачитав секретар міськради Ігор Турський. Вимагаємо, перше, від голови Верховної Ради України не підписувати, прийняти з порушенням закону України про регламент Верховної Ради України закон про засади державної мовної політики. Друге, від президента України, як гаранта Конституції України, застосувати право вето на антиконституційний та антидержавний закон. 51 із 52 зареєстрованих у сесійній залі депутатів таке звернення підтримали і рішення прийнято. Це надихнуло людей до нових протестів, до масових, які сьогодні мають відбутися на українських вулицях. Ми бачимо, що парламентська опозиція є безсила і нездатна захищати національні інтереси, тому ми закликаємо до розпуску парламенту, щоб депутати склали свої повноваження і почалася процедура перевиборів парламенту якомога швидше. Я висловлю свою думку, думку Тернопільської обласної організації партії регіонів, фракції партії регіонів, які працюють, живуть на території Тернопільської області. Закон про засади мовної політики повинен бути заветований. І ми з таким зверненням виходимо з пропозицією до президента України, і в мене, на моє глибоке переконання, цей закон буде заветований. Конституція заведена в такий крайній випадок, коли вона абсолютно не виконується. Саме гірше те, що це приймається в спосіб, який просто противний українцю дивитися, простій людині, в спосіб бандитський, в спосіб наїзду, в спосіб зневаги, знехаби, що ви ніхто, нас отут є 220 чи 248, ми можемо робити все. Ганебних зрадників, ініціаторів так званого мовного закону позбавити громадянства України. Необхідно вести кримінальну відповідальність за злочини проти мови як національного символу України. І наостанок, український народ має розгорнути широкі акції громадської непокори і рішуче заявити про свої права як титульної нації. Далі на сесії міської ради вирішили створити координаційний штаб щодо захисту української мови у складі представників депутатських фракцій. Від кожної фракції обрали одного депутата. Ними стали Петро Ландяк, Роман Заставний, Михайло Головко, Петро Мандзій, Михайло Джуст та Михайло Ратушняк. Голові координаційного штабу, а ним став Михайло Головко, доручили звернутися до політичних партій, громадських організацій, підприємств та установ з приводу долучення їх представників до активної участі щодо захисту української мови.